студії Микола Дубовий. Мої шанування. Традиційно розкажемо про події, що потрапили в поле зору наших кореспондентів протягом тижня. Збагачення на війні під виглядом продажу автівок та квадрокоптерів для потреб військових шахраї привласнили понад 20 мільйонів гривень. Строковики за бажанням можуть поповнити лави мобілізованих, які ще зміни відбулись у процедурі призову на службу. Про реабілітацію після війни на першому ветеранському форумі обговорили дорожню карту фізичного та психологічного відновлення захисників. Кондитерський бізнес, як переселенка з Харкова, обжилася в новому місті та відкрила власну справу. 45 громад на Черкащині перейшли до Православної церкви України від початку повномасштабного вторгнення, але лише 19 парафій – це в межах 30% разом зі священниками. Решта без них, бо настоятелі відмовились, хоча, за словами митрополита Черкаського та Чигиринського Іоанна, двері церкви відкриті. Всі приймаються священники, архієреї, якщо вони конкретно не заангажовані у зв'язках із так званим «руським міром». Як ми це бачимо по судових справах, які провадить держава, судові органи держави, прокуратура, служба безпеки, викриваючи тих чи інших діячів УПЦ Московського патріархату в такому колабораціонізмі або свідомій співпраці і просуванні ідей «руського міра». Серед проблемних питань переходу майнові. Врегулювати їх мають на державному рівні, каже митрополит Іоанн. На нашу думку, найкраще, найпростіше ці проблеми будуть вирішуватися тоді, коли буде прийнято закон на рівні Верховної Ради про взагалі заборону діяльності всіх афілійованих із центром в Москві релігійних організацій, чи монастирів, чи парафій, чи управлінь, і чи митрополія сама по собі Московського патріархату. Коли вони, самі організації ці, будуть заборонені по закону, то тоді майнові питання в судах будуть вирішуватись легше набагато. Успенський собор у Каневі, що збудований 1144 року князем Всеволодом Ольговичем і де служили панахиду по Тарасу Шевченку, після привезення труни з його тілом, опинився у приватній власності Московської церкви. Наскільки мені відомо, ця споруда навіть уже не у володінні, як пам'ятка культури і історії у держави, а вона якимось чином опинилася взагалі у володінні УПЦ Московського патріархату, хоча законом це заборонено. І наша церква зараз апелює в першу чергу до національного заповідника Тарасова гора, чи як називається, в Каневі, який утворений, щоб він почав дії з повернення цієї пам'ятки в своє розпорядження. Привласнили понад 20 мільйонів гривень під виглядом продажу автівок та квадрокоптерів для потреб військових. Національна поліція викрила організовану групу шахраїв. Злочинці на спеціалізованих майданчиках розміщували оголошення щодо продажу квадрокоптерів та пригону авто для потреб ЗСУ, у зв'язку з чим основними потерпілими були волонтери та військовослужбовці. Шахраї не виконували замовлення і не виходили на зв'язок. У кримінальному провадженні проведено 22 обшуки на території Одеської, Харківської, Хмельницької, Дніпропетровської та Черкаської областей за місцями реєстрації та проживання фігурантів. У ході проведення 22 обшуків у 5 регіонах нашої України у зловмисників було вилучено банківські картки, сім-картки, чернові записи, які підтверджують їх протиправну діяльність. Фігурантам оголошено про підозру, їм загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Відновлювальні роботи не припиняються у селах Херсонщини, над якими взяла шефство Черкащина. Бригади з усієї області відбудовують поруйновані домівки місцевих жителів. Як інформує очільник регіону Ігор Табурець, вже відбудували 41 будинок в Іванівці та Новопетрівці. На 11 об'єктах тривають роботи. У Миколаївці, яку черкащани нещодавно взяли під свою опіку, завершили обстеження помешкань. Найближчим часом їх почнуть приводити до ладу. Нагадаємо, національний проєкт «Пліч-о-пліч» об'єднав 15 тилових областей України. Разом вони відновлюватимуть населені пункти Херсонщини, які ЗСУ визволили з-під окупації. Із 1 серпня в Україні діють нові правила мобілізації. Про те, чи змінилась процедура видачі повісток та що ще передбачають нововведення, розпитали наші кореспонденти далі у сюжеті.
Загалом в Україні є 4 види повісток. Проте, згідно з законом, під час воєнного стану призов на строкову службу не відбувається, тому відповідних повісток не видають. Тож наразі в Україні їх 3. Для уточнення облікових даних – це для людей, які з тих чи інших причин не з'явились до територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. І щоб уточнити дані, можливо, змінився сімейний стан, кількість дітей збільшилася, людина переїхала. Інші види стосовно проходження військово-лікарської комісії виписуються для того, щоб визнати ступінь придатності до військової служби тих чи інших громадян. Вони проходять військово-лікарську комісію, згодом проходять психологічні дослідження і визначається вже ступінь придатності до служби і в яких саме військах вони можуть продовжувати службу. Мобілізаційне розпорядження вже видається тоді, коли потреба є в людині з її військово-обліковою спеціальністю, яку, можливо, вона здобула раніше, проходячи або ж військову службу за контрактом, строкову службу раніше. Ці повістки залишилися і після 1 серпня, проте певні зміни будуть для солдатів строкової служби. Тепер вони за бажанням можуть бути переведені до категорії мобілізованих. Регламент уповноважених осіб, які вручать повістки, не змінився. Так само вручають уповноважені особи територіальних центрів комплектування, можливо, голови ОСБ так само можуть вручати працівники поліції при ідентифікації особи. Особливо змін немає, вони, в принципі, були і раніше. Закликаю громадян не панікувати, і якщо вам все-таки вручена повістка, то це не значить, що сьогодні ви отримали повістку, а завтра ви вирушаєте на фронт. Є певні дії, алгоритми, які мають бути виконані і працівниками територіальних центрів комплектування, і, зокрема, самими громадянами особисто. У Черкаському центрі комплектування повістки виписує Павло Жилін. Чоловік вже був на передовій. Спочатку повномасштабного вторгнення на Київщині, потім на Бахмутському напрямку. Там і отримав важке поранення. Внаслідок обстрілу Павло втратив руку. Написали рапорта, хто хоче на схід. Поїхали ми в схід, на схід, на Солидар, на підкріплення першого бату. Ну, а там я такого ще не бачу. В Бахмуті. Отримав поранення. І так нелепо, купив собі Ниву, виїхали, я там труп в Ниву накидав, ну, РПГ-7Б. Боєприпасів, води, загрузилися, спальні мішки, виїхали, тільки спішились і нас почали поливати. Головне, на що військовий хотів би звернути увагу керівництва країни – нестача техніки на передовій. На ротацію хлопці треба, щоб поміняти, щоб хлопці звідти прийшли, відпочили трошки. Помились, побрились і обратно в бой, як то кажуть. Але важливіше – це арта, взаємодія з артилерією, розвіддані. Розумієте, поначалу цього всього не було. Поповнення армії новими військовими – це можливість відпочити захисникам на найскладніших напрямках, а країні – не втратити кордони. Це конституційний обов'язок кожного громадянина, найперше. І все ж таки війна нас триває. Люди, окрім того, що треба якийсь перепочинок тим військовослужбовцям, які виконують бойові завдання, на жаль, у нас є втрати, є загиблі, є поранені. І треба, щоб це все зупинити, так би мовити, відновити наші кордони. Для цього треба також військовослужбовці, які будуть це продовжувати. Крім того, Аліна Кривошая зазначає, що за неявку до військкомату передбачена відповідальність. Передбачена відповідальність за порушення військового обліку або адміністративна, або кримінальна відповідальність. Навіть якщо зараз юнаки досягують гранично 27 років, їм необхідно змінити своє приписне посвідчення на військовий квиток. Вони цього не роблять, це також порушення військового обліку, що тягне за собою адміністративна відповідальність у вигляді штрафу. Юлія Дзюбло, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана». Реабілітація після війни та повернення до мирного життя на першому ветеранському форумі обговорили дорожню карту фізичного та психологічного відновлення захисників. Захід зібрав учасників бойових дій, політиків, посадовців та громадських діячів. На початку форуму до присутніх звернулися бійці з фронту, про що говорили далі у сюжеті. Фізичне відновлення та соціальна адаптація учасників бойових дій. На регіональному ветеранському форумі назвали ключові напрями роботи щодо проблеми повернення військових до мирного життя. До дискусії долучилися й самі захисники, що наразі боронять країну від окупантів. Наш госпіталь, він не розрахований на таку кількість людей, тому важливо, щоб зараз пропрацювати варіанти, щоб, можливо, в кожному з наших 4 районів створити саме такі реабілітаційні центри, госпіталі для ветеранів, які будуть мати статус ветерана. Тому що контузії, каліцтва, поранення, вони не проходять швидко.
Інклюзивний простір, готовність суспільства взаємодіяти з ветеранами та можливість самореалізації – те, що необхідно взяти до уваги у роботі над комплексною програмою адаптації військових. Відправною точкою дорожньої карти має стати можливість працевлаштування, кажуть чиновники. Один із варіантів адаптації ветерана до мирного життя – це реінтеграція через роботу, освіту, перекваліфікацію або відкриття власного бізнесу. Роботодавці, по-перше, мають з честю і повагою зустрічати цих працівників. І про це, якщо пам'ятаємо, говорив президент в своєму зверненні. І по-друге, це колективи мають бути готові до взаємодії з ветеранами. Також у регіоні планують створити реабілітаційний комплекс. Обласні керманичі сподіваються на співфінансування держави у реалізації проєкту. Серед усього нагадали і про спеціальні умови кредитування ветеранів та отримання ними житла. Реформувати під адаптацію ветеранів потрібну інфраструктуру загалом. Та найголовніше – збереження людського ресурсу. Мова йде про відновлення функціональності та повернення ветеранів до активного життя. Напрямок реабілітації є принципово важливим. Як медична чи фізична реабілітація, так і психологічна адаптація. Причому напрямок якраз психологічної допомоги є на сьогодні суперпріоритетним. І стосується він не тільки ветеранів, а і тих мешканців нашої держави, які постраждали внаслідок війни. Бійцям, що пройшли пекло війни, потрібна моральна підтримка і розуміння, каже регіональна координаторка програми ментального здоров'я Вікторія Шепель. Насамперед, ветерана варто сприймати не як представника соціально вразливої категорії населення, а як потужний людський ресурс. Підтримка ветерана – це не про допомогу соціальну. Підтримка ветерана – це розуміння того, що це, по суті, наш національний добробут в майбутньому. І це потужний потенціал, кадровий потенціал, який потрібно максимально використовувати і залучати до всіх соціально-економічних процесів, які відбуваються в країні і в громаді, зокрема. Щодо готовності медичних установ регіону приймати ветеранів на лікування та реабілітацію, тут таку допомогу надають з 2014 року, спочатку АТО ООС. І з кожним роком кількість ліжок в установах збільшують. Єдине, що лишається проблемним – це наявність спеціалістів. Перший, який ми отримали виклик, це було кадровий потенціал. Значить, це недостатня кількість кадрів, яка повинна бути залучена для надання допомоги нашим військовим. Другий виклик, мабуть, це все-таки ж було оснащення наших відділень, тобто це був і загальний стан, і приміщень, і матеріально-технічна база, і обладнання. Дефіцит кадрів вирішуватимуть завдяки співпраці з Черкаською медакадемією. Студентів закладу навчатимуть на ерготерапевтів, реабілітологів та їхніх помічників. Самі ж ветерани, які взяли участь у дискусіях, зауважують, мирне населення має підтримати захисників у самореалізації, наприклад, спорті чи політиці, додає ветеран АТО, спортсмен та депутат Черкаської міськради Сергій Прядка. І доводить це власним прикладом. Коли я отримав поранення, я не розумів, як далі жити. І мене почали волонтери витягувати у Харків на ігри героїв. Я не почав займати там призові місця, і я вирішив стати сильним. Я знайшов тренера, почав займатися, попав у збірну, взяв золото, почав вітрильний спорт розвивати, став депутатом Черкаської міської ради. Я дав пропозицію, і департамент соцполітики створив програму забезпечення ветеранів автомобілями. Хто отримав першу-другу групу, ампутація і хлопці, які пересуваються на візках. Ветеран АТО і спортсмен Вадим Мазніченко звернув увагу й на тих, хто в результаті війни потребує паліативної допомоги. Це Женя, він з Черкаської області, Смілянського району, який отримав поранення і зараз знаходиться в Модричі, в реабілітаційному центрі, і мати платить за нього гроші там. Це він пішов до війни. Він таким пішов. На жаль, поки що за пакетами ЦЗУ дуже мало таких реабілітаційних центрів працюють. Хотілося б зробити на цьому акцент і працювати зі всіма реабілітаційними центрами, щоб працювали за пакетами ЦЗУ, і їхня родина не платила за його перебування там.
За результатами панельних дискусій, пропозиції направлять до профільних міністерств. Це допоможе створити якісну державну програму фізичної та психологічної реабілітації ветеранів, а також їхньої адаптації в мирному житті. Вікторія Чорнобривець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу Ільдана. Долати наслідки російсько-української війни українці будуть ще не один рік. І це стосується не лише руйнувань, розмінувань та відбудови. Психологічний стан кожного важкий, тому фахівці радять звертатись до психологів та психотерапевтів, щоб полегшити моральний стан. Особливо ця порада стосується людей, які пережили окупацію чи перебували на лінії зіткнення, вважає пані Світлана. Після відкриття центру «Я Маріуполь» для внутрішньопереміщених осіб тут постійно проводять сеанси психотерапії. На цих заняттях ми вчимося керувати своїми інтрузивними спогадами, проявами, намагаємося трішки налагодити, полегшити ті травматичні події, вплив їх, які люди зазнали під час бойових дій, під час тих подій, що вони бачили, тому що люди пережили дуже багато і дуже тяжкі спогади є. Найважче і найстрашніше – постійно бачити навколо смерть, втрачати своїх близьких та друзів, каже Інна Куртєва. Жінка вважає, що подібні заняття життєво необхідні кожному. Ці заняття дають дуже багато. Во-первых, вони успокаюють, во-вторых, допомагають справитися з тою болью після того, як ми 18 марта виїхали з Маріуполя, нас обстрілювали, ми знаходилися в епіцентрі, в цьому. Видели много тел и горевших людей. И эти, конечно, занятия, они очень плодотворны. Тут очень прекрасный психолог работает, вот Светлана. Вот, и спасибо, конечно, что центр «Я Маріуполь» организовал такие занятия. Они очень нужны людям. Віднедавна почали проводити сеанси групової арт-терапії як для дорослих, так і для дітей. Зі слів Віталіни, на заняттях присутні не лише маріупольці, а й місцеві діти. Це допомагає краще соціалізуватись та знайти друзів. Арт-терапія, вона працює з символами. І якщо дитина не може підібрати потрібні слова для вираження своїх почуттів, то за допомогою малюнків психіка покаже нам, з чим працювати. Ми працюємо з усіма. Як Світлана вже сказала, долучаємо черкаських діток для того, щоб інтегрувати дітей з Маріуполя разом з дітьми черкащанами, щоб їм було легше в соціуму, легше адаптуватися до нових умов. Психологи наголошують, війна торкається кожного, незважаючи на місце знаходження, тому важливо вчасно звернутися по допомогу. Гнічений стан, нав'язливі спогади, коли в голові одні думки крутяться, одні ті самі, коли поганий настрій, коли поганий сон. Це все вже ті дзвіночки, коли треба звертатися. Чим раніше, тим краще. Я не скажу, ми вже будемо жити з цими спогадами, ми це змінити вже не можемо, але послабити їх прояви, покращити якість життя – це в наших силах однозначно. Центр «Я Маріуполь» функціонує завдяки Маріупольській міській раді та її очільнику. Щодня сюди приходять вимушені переселенці за психологічною підтримкою та гуманітарною допомогою. Та наш центр підтримки «Я Маріуполь Черкаси», він працює для внутрішньопереміщених осіб з Маріуполя або Маріупольської громади Маріупольського району. Ми надаємо в нас гуманітарну, юридичну, психологічну, медичну допомогу. Також ми допомагаємо маріупольцям працевлаштовуватись, здобувати перекваліфікацію і організовуємо деякі заходи, свята, і також в нашому центрі діє дитяча кімната. Юлія Дюбло, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу Ільдана. У межах рубрики «Віднесені війною» ми продовжуємо розповідати про переселенців, які, втративши домівку, знайшли себе на Черкащині. Сьогодні історія кондитерки з Харкова Діани Логінової. За час перебування в Черкасах їй вдалося не лише навчити секретів кондитерського мистецтва охочих, а й відкрити власний бізнес із унікальними десертами. Я вважаю, що десерт – це такий вид, який дає насолоду. І, на жаль, так сталося, що вчені довели, що під час Другої світової чи першої, можу помилятися, треба ще раз подивитися, є научна робота, в якій доведено, що солодкого споживається в рази більше. Тобто ми на стресі споживаємо ще більше. І моя задача як технолога, як шефа зробити, щоб це було дуже смачно. Діана Логінова тривалий час працювала в різних закладах Харкова шефиною-кондитеркою та проводила майстер-класи.
Із початком повномасштабного вторгнення вона з сім'єю вимушена була покинути дім. І всі, мабуть, вважали, що зараз 5 днів максимум і все закінчиться. Ми переїхали з мого дому до дому свекра, сиділи там в підвалі. І коли бомбила авіація, в мене вже, мабуть, стала остання крапка. І оцей страх, звук цієї взривної волни, яка під землею йде, це неможливо. Я не хотіла дергатися за дітей. Ми сіли і їхали просто світ за очі. Дві валізи дитячих речей – усе, що забрала з собою сім'я. Перший час жили у знайомих і волонтерили. Але довго бути без улюбленої справи пані Діана не могла. У мене була розмова з однією дівчиною. Точніше, як розмова. Я дещо робила солоденьке, і вона через свою сторіс в Інстаграм нагадала мені, хто я є. І я пішла по кондитерських. І я зрозуміла, що деякі є дуже класні заклади, а в деяких є, ще можна що робити. У межах проєкту «Інтеграційний хаб Черкаси – твоє місто» жінка навчала кондитерським секретам переселенців. Її метою було показати, що навіть удома можна почати свій бізнес. Я наче прокидалася з кожним майстер-класом. Я з кожним майстер-класом згадувала, хто я, що я дуже багато знаю, дуже багато їжі, дуже багато відвідую майстер-класів. Це в мене таке, я шуткую, я там в когось коханий чоловік, там заміж, все. А в мене роман з кондитеркою на все життя. Це така річ, яка йде зі мною поруч і нікуди не дівається, як би я не втомлювалась. І я розумію, що в мене вже є такий дуже великий багаж знань. Згодом, подавшись на грант, жінка відкрила власний заклад. Тут вона не лише знайомить черкасів із нетиповими для інших кондитерських десертами, а й передає досвід початківцям. Сама мета відкриття була не тільки показати інший всесвіт солодощів, бо вітрина в нас дійсно дуже відрізняється від звичайних десертів міста Черкасах, але й в мене стоїть така мета навчання. Бо коли ми навчаємося в університетах, нам, на жаль, кухні лабораторії, вони не облаштовані необхідним обладнанням. І коли ми приходимо до вже звичайних таких кухонь, до цеху, там все взагалі по-інакшому. Власне виробництво дає можливість створити унікальні смаколики, які знаходять своїх поціновувачів, додає пані Діана. До прикладу, млинцевий торт або десерти здорового харчування, які були популярні в її рідному Харкові. У нас місто прогресивне, мільйонник, і ми дуже швидко рухаємося. І в нас деякі десерти, яких тут, мабуть, не бачили. І не знали, і вони такі є, люди до мене заходять, і в них такий ступор, в них таке перше питання – власне, як все. У Черкасах родині подобається, каже переселенка. Помірний темп міста і привітні люди створюють відчуття затишку. А улюблена справа та перетворення хобі у спосіб заробітку дає змогу переселенцям рухатись далі, підсумовує пані Діана. Воно нагадує нам, що попри все, життя триває. І своїми податками, своїми діями ми можемо підтримувати нашу країну. Ми можемо донатити, ми можемо допомагати. Тобто в нас рух, ми рухаємося, ми не сидимо. Ми не зустріли тут жодної людини, яка б до нас віднеслася якось не так. Або я ні разу не відчула, що я не в своєму місці. От ні разу. Проживши вже понад півтора роки у місті на Дніпрі, Діана Логінова планує залишитись тут. Ірина Марченко, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана». Такою команда «Ільдана» побачила інформаційну картину Черкащини надійного тилу України. Підтримуємо Збройні сили і віримо в нашу перемогу.